Втім, наступ на Курщину не лише змусив Росію судомно шукати будь-які додаткові сили для захисту власного кордону, а й знищив 4 міфи про країну-агресорку, які Путін плекав 20 років. Журналісти Foreign Policy пишуть, іронічно, але напад ЗСУ спростував 10-річну пропаганду Кремля щодо катастрофічної загрози від України. Жодні палкі промови не згуртували росіян на захист батьківщини, а Кремль навіть не наказав проводити загальну мобілізацію, щоб відбити вторгнення. Друга інформаційна бульбашка – це імідж Путіна як авторитарного лідера, який був побудований на силі, порядку, там обіцянці знову зробити Росію великою. Міфом також виявився наратив Кремля про ескалацію війни. Поки що кожна з погроз Путіна виключно з ядерною загрозою виявилася порожньою. Ну і навіть фактичний кордон Росії вже не здається червоною лінією.